Українські медкомбінати консолідуються. Це відповідь світовим сировинним компаніям, які, скориставшись попитом на металопродукцію, підвищили ціни на залізнорудні компоненти. Відтак сталеві заводи зливатимуться з тими, в кого є власні гірничо-збагачувальні комбінати. Тим самим, щоб не купувати дорого сировину на ринку, а щоб була повна вертикальна інтеграція, починаючи від добування руди і закінчуючи випуском металу. І за рахунок того, що на кожному елементі цієї інтеграції є певна маржа, певний заробіток, разом вертикально інтегрована компанія може заробляти більше, ніж кожна з них окремо. Перше підтвердження пролунало по обіді в середу. У пресі з'явилося повідомлення про те, що вертикально інтегрована компанія «Запоріжсталь» уже не є незалежним гравцем на ринку. На комбінат претендували російська «Северсталь», «Арселормітал», південнокорейська «Поско» та «Метінвест». Останні нібито й купила 50% акцій заводу. Якщо ви наполягаєте, так, справді, він ці акції купив. Від нових власників нам потрібно ті ж дві речі, що й раніше. Дотримання норм природоохоронного законодавства і збереження робочих місць. Для «Метінвест Холдінга» це позитивно, тому як у компанії профіцит, у них перенасичення своєї власної руди. Тому з придбанням ще одного металургійного активу їх інтеграція поліпшиться, так? І вони будуть отримувати прибутки не тільки з продажу руди, а і з продажу вже готової продукції, а саме з прокату. Утім, попри заяву губернатора Запоріжжя, того ж дня з'явилося спростування від холдингової компанії СКМ щодо факту купівлі «Метінвестом» «Запоріжсталі». На даний момент ані Рінат Ахметов особисто, ані група СКМ, у тому числі і гірничо-металургійний холдинг «Метінвест», не є власниками «Запоріжсталі», а також не перебувають у стані оформлення угоди про придбання цього підприємства. Маріупольський металургійний комбінат імені Ілліча – один із тих заводів, які не мають власної сировинної бази. Додатковий недолік підприємства – висять на ньому непрофільні бізнеси. Також велика частка мартенівського способу виробництва. Водночас завод має повний металургійний цикл. Тут розгалужена система збуту та зручна логістика. Мову про його продаж ведуть уже не один рік. Утім, керівництво компанії виключає будь-яку можливість реалізації підприємства. Щоправда, варіант об'єднання розглядають. Та як би там не консолідувалися сталеві комбінати, на споживачів цей факт аж ніяк не позначиться. Собівартість продукції на цих підприємствах буде знижена. Буде знижена на декілька десятків доларів порівняно із той, яка є на даний час на даних підприємствах. Але не слід чекати, що зі зниженням собівартості ці підприємства також і будуть знижувати ціни. Вартість металопродукції знизиться у разі зменшення попиту. На переконання експертів, похолодання ринку все ж варто очікувати. Тоді прокат може пасти в ціні навіть на 80, а то й на 150 доларів на тоні. Приміром, зараз арматуру продають за 630 умовних одиниць. За квадратну заготовку правлять майже стільки ж. Марія Могонесян, Дмитро Бойчак, «Український бізнес-ресурс».